6 листопада першій міській гімназії виповнилося 135 років. Починаючи з 1880 року, навчальний заклад дав путівки в доросле життя понад 10 тисячам випускників. Перша міська гімназія – один із найстаріших навчальних закладів України. Вона була заснована як чоловіча гімназія. У колишньому приміщенні гімназії нині знаходиться Черкаське музичне училище. Про дореволюційний період існування гімназії добре описано у книзі колишнього випускника закладу Олександра Лебеденка. Перша міністерська. В давнину на самих високих і світлих схилах Дніпра почали будувати гімназії. Місто Черкаси підходило до Дніпра трьома високими пагорбами. На одному з них стояла величезна цегляна будівля чоловічої гімназії, оточена квітучими клумбами та директорським садом. В гімназії все здійснювалось за суворими традиціями та ритуалами. Посередині коридору нижнього поверху, там, де тікають наверх широкі сходи сірого граніту, у глибокій напівтемній ніші завбільшки з добру кімнату висить на стіні великий годинник з мелодійним дзвоном. Під годинником зранку і до кінця занять стоїть сторож, відставний унтерофіцер у довгому ліврейному сюртуку. Високо піднявши дзвінок, він починає дзвонити разом з першим ударом годинника. Із 1959 року учні гімназії вивчають англійську мову з першого класу. У 1990 році відкрито суботню школу для 5- та 6-річок, які хотіли вивчати англійську. А у 1994 році було запроваджено вивчення іспанської, французької або німецької як другої обов'язкової іноземної мови для учнів 5-11 класів. І з того часу було багато досягнуто у викладанні іноземних мов. Так, у 2008-2009 навчальному році середній бал ЗНО з англійської мови становив 10,7 балів. За всі роки проведення ЗНО гімназисти показують найвищий бал успішності з англійської мови в області. Перша міська гімназія – асоційована школа ЮНЕСКО. З 1980 року вона є активним членом програми міжнародного партнерства шкіл. Захід на честь ювілею першої міської гімназії відбувся у Палаці культури «Дружба народів». Перед святковим концертом у холі палацу всі бажаючі мали змогу ознайомитися із виставкою, присвяченою ювілею. Черкаський обласний краєзнавчий музей презентував експонати, що підтверджують багату історію навчального закладу. Маємо дуже багато оригінальних експонатів, які б хотіли показати і учням, і гостям, і взагалі усім жителям нашого міста. Серед оригінальних експонатів – це кокарди гімназіста, оскільки гімназісти мали певну форму. Ми маємо сметну документацію на будівництво приміщення першої міської гімназії за авторством Городецького. Сума цієї смети була близько 39 тисяч рублів того часу. Серед дуже цікавих експонатів ми маємо книжку «Чому і зачем учать в гімназії». Це книжка 1912 року і девіз, який був написаний латиницею на цій книжці, ми використали в якості назви до виставки. Навчаємось не для школи, а для життя. Саме так навчає перша міська гімназія вже на протязі 135 років. Урочистий концерт розпочався із театрального дійства, під час якого у художній формі була презентована історія навчального закладу, починаючи від його заснування і до наших днів. Thank you.
ветеран Великої вітчизняної війни та ветеран освітянської ниви, вчитель фізичної культури першої міської гімназії Лев Рафаїлович Каган. Лев Рафаїлович, ви завжди будете для нас прикладом героїзму і патріотизму. Ви гордість народу! Конституція, сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте і щедре буяння в усі, натхнення, цвітіння, опора вітчизни. Сьогодні на нашу рідну землю прийшло нове лихо. Біль утрат у зоні АТО. Знову гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки, які не задумуючись пішли боронити кордони нашої держави. Багатьом із них, на жаль, не судилось повернутися живими. Вони полягли навіки. Серед них випускник нашої гімназії Павло Лазаренко. Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне. Вона ятрить мозок, збуджує уяву. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя. А для загиблих – пам'ять. Велика шана вам за вашу доблесть, звитягу, волю. Пройти вода, от кремели бои, от болели, от маялись раны твои. Отразился боль.
Учнів, педагогів та гостей заходу із святом привітав директор першої міської гімназії Сергій Саєнко. Що ж зараз є перша міська гімназія? Повторюся, це 665 учнів, це 68 вчителів, це 22 класи комплекти, ми невеличка школа, але кожного року ми випускаємо все кращих і кращих учнів, які потім, коли вже вступають у найпрестижніші вузи України, дальнього і ближнього зарубіжжя, славлять нашу історію, славлять нашу державу, славлять Україну і насамперед славлять першу міську гімназію. Зараз ми у стадії перебудови, як і вся наша держава. Ми є школою, ми є полілінгвістичною гімназією, ми працюємо в багатьох міжнародних проєктах. Ми маємо намір включитися у нові міжнародні та всеукраїнські проєкти. І це нам вдається. Ми також науково-дослідницький заклад, ми працюємо із багатьма науковими закладами України. Ми досягаємо досить значних результатів, які ви сьогодні вже бачили і ще побачите. Тому дозвольте, шановні присутні, привітати всіх вас із нашим 135-річним ювілеєм. Побажати, щоб наступні роки були результативними і плідними. Щоб ті батьки, які вирішили направити своїх дітей на навчання до першої міської гімназії, були задоволені своїм вибором. Щоб результат перевершив всі їхні найвищі сподівання. Хочу побажати вчителям, які є носіями всього вічного доброго, побажати, щоб вони працювали із обдарованими талановитими дітьми ще плідніше, ще результативніше, а Бог, щоб їм посилав тільки натхнення і здоров'я. Також хочу звернутися до батьків. Я дякую вам всім за те, що ви обираєте першу міську гімназію. Ви знаєте наперед, що буде непросто, буде складно, але ви робите цей вибір. І потім ви бачите прекрасний результат. Це ваші діти, які виборюють найкращі місця у нашому реальному і такому складному житті. Сьогодні говорилось про те, що на території гімназії була невеличка церковка. Так от, у вітанні написано: важливим є факт, що з самого початку діяльності гімназії при школі була споруджена і активно діяла домова церква на честь Пресвятої Богородиці. А тому, завдячуючи покровительству Матері Божої, гімназія вже друге століття активно розвивається і діє. Тож нехай милостивий Бог благословляє ваші труди та праці всіх тих, хто навчає і навчається в першій міській гімназії, і за молитвами Богородиці нехай і надалі примножиться досягнення школи в благій і дуже потрібній справі для українського суспільства. Керуючи Черкаською єпархією УПЦ Київського патріархату, митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. А ще також хочу зачитати вітання, яке прийшло буквально сьогодні. Шановні друзі, учні та вчителі першої міської гімназії, у багатьох куточках світу добре знають нашу першу міську гімназію як відомий бренд якості освіти, глибоких знань, високого рівня володіння багатьма іноземними мовами, патріотизму, шляхетності. Керівник спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін на південному сході України, генерал-майор Борис Кременецький та дружина Аліса, випускник 1978 року. Ми отримали, шановні присутні, десятки вітань. Всі вони будуть розміщені на нашому сайті. Ще раз вас зі святом. Віват, перша міська гімназія. Під час урочистого зібрання Сергій Саєнко окремо звернувся до ветеранів педагогічної праці, які творили історію гімназії, серед яких у залі був присутній і Лев Рафаїлович Каган. Попри поважний вік, він не припиняє спілкування з гімназією, відвідуючи кілька разів на рік. Привітати навчальний заклад «Ювіляр» прийшли представники обласної та міської влади, колеги з інших шкіл Черкащини та України, ветерани навчального закладу та друзі гімназії. Я хочу сказати, що перша міська гімназія є великою практичною базою для студентів нашого Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, в якому я викладала донедавна. І я хочу сказати, що
Перша гімназія – це є той бастіон, духовний бастіон, бастіон знань, який ви берете, власне, хоч і з великими потугами, але ви цей бастіон долаєте. І що мені хочеться побажати? Ви знаєте, сьогодні в цей надскладний час, який ми всі переживаємо, хочеться, щоб саме випускники першої гімназії, де є територія прав людини, і ця територія поширилася на всю Україну, щоб ви стали захисниками прав людини, щоб ви практично своїм досвідом, шановні гімназисти і шановні мої колеги, показали, що в Україні, власне, оте наше духовне, національне, воно є осердям і воно є мужнім осердям, яке сьогодні перемагає у гібридній війні. Нам сьогодні надважливо продемонструвати оцей опір тим воріженькам і зовнішнім, і внутрішнім, які хочуть із середини нашу країну практично ослабити, практично знецінити. І я знаю, і я впевнена на 200%, що саме такі випускники, такі прекрасні учні, які виховуються такими прекрасними вчителями і стануть на боротьбу із цим страшенним явищем, в результаті якого, не дай Боже, ми можемо втратити Україну. Але я ще хочу підкреслити, переживаючи всі ці події сьогодення, попри все, гімназія демонструє високий рівень знань, і це видно через результати Малої академії наук. І це видно через тих випускників, які славлять вас. І нас, наше, не тільки наше місто, а всю нашу область і всю нашу країну. Приємно відмітити, що перша гімназія є насправді зразком. Не лише для черкаських шкіл, не лише для обласних. Для усіх шкіл в Україні. Те, що ви сьогодні втілюєте новітні технології, те, що ви відкриті через інтернет, в першу чергу це важливо, мабуть, для батьків. Тому що вони можуть побачити, як динамічно їхня дитина навчається. Так само, я думаю, ті групи в соціальних мережах, які створили учні, показують про модерновість підходу як власних керівників, наставників, так і самих учнів. Що хочеться вам побажати? Звісно, мати задоволення від, в першу чергу, від того процесу, який відбувається в школі, тому що це не тільки навчання, це і виховний процес. І дякую, в першу чергу, вчителям, директорові, заочам, що крім наук ви даєте, вселяєте в дітей почуття патріотизму. А сьогодні це потрібно як ніколи. Що хочеться ще побажати? Звісно, здоров'я. От, щоб ми усі в певному віці були, як Лев Рафаїлович, могли спокійно прийти і побажати цього найкраще. І ще, звичайно, здобутків, миру і віри. Для мене є традиційним побажанням віри, тому що учень, який отримав двійку чи трійку, як там зараз, п'ятірку чи шістку, якщо він не вірить в свої сили, він ніколи не отримає 11-12. Вчитель, у якого учень поїхав на Олімпіаду, і не здобув диплом лауреата, він ніколи не отримає лауреата, якщо не буде вірити в свої сили. І директори, заучі ніколи не матимуть задоволення від школи, якщо не будуть вірити в своїх учнів і в своїх вчителів. Вірю вам і хай допомагає вам Бог. Слава Україні! Шановні друзі, від виконавчого комітету міської ради, Черкаської міської ради, виконавчого комітету, вітаємо вас святом, з днем народження гімназії номер 1. Хочу зазначити, що школа ваша бажана, знана, користується великою повагою в містян, і кожна сім'я бажає навчати власних дітей в вашій школі. Ви знаєте, багато говорилось про досягнення, успіхи, але одне досягнення, котре не озвучено, це
це те, що ваші знання в підведення підсумків незалежного тестування мають високі щільні місця в загальнодержавному опитуванні. На закінчення хочу вас привітати з святом, побажати міцного здоров'я, щастя, добра та Божої благодаті. Перша міська гімназія. Сьогодні святкує свій 135-й день народження. Хочу відмітити, що це одна із найдосвідченіших, найстаріших, найзнаніших закладів шкіл у нас в області. Та не лише в області, а й в Україні і за її межами. За 135 років у школі створені і збереглися хороші, добрі традиції, які передаються від покоління до покоління. Школа гордиться своєю історією і має перспективи на майбутнє. Хочу сьогодні звернутися до вас, шановні гімназисти. Пронесіть щастя через усе своє життя, не лише шкільне, а й доросле, горде звання гімназиста першої Черкаської міської гімназії. Я хочу, щоб ви знали, що в стінах закладу за вас завжди турбуються, на вас завжди очікують, радіють за ваші успіхи і хвилюються вашими поразками. Я хочу подякувати батькам за розуміння, за підтримку освітян, за те, що ви завжди поруч. Ви підтверджуєте дійсно на прикладі тому, що ви є єдина, дружня, гімназійна родина. Історія не має жалю. Через сито воєн, революцій, змін, катаклізмів відсіюється все непотрібне. А залишається що? А залишається найкраще. Найкраще в історії нашого міста, найкраще в історії освіти нашого міста. Перша гімназія не тільки історією, не тільки 135 роками, а й здобутками сьогоднішнього дня довела, що перша гімназія – це перша. Постійний рейтинг в сотні кращих навчальних закладів України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. А в Україні більше, ніж 17 тисяч шкіл. Це означає, що школа плекає всі історичні здобутки, дивиться в майбутнє впевнено. І кроки, які робить школа тепер, по вихованню, на наданню освіти, абсолютно підтримуються містом Черкаси. Я вітаю школу із гімназією із величезною подією, з такою важливою віхою в історії. Керівники області вручили декільком працівникам першої міської гімназії почесні грамоти обласної ради і облдержадміністрації. Феєричним було привітання студентського джазового оркестру Черкаського музичного училища «Гулака Артемовського» «Біг-бенд».